Україна готується до нових кібератак. За допомогою вірусу-шифрувальника-вимагача BadRabbit нещодавно хакери намагалися отримати доступ до конфіденційних даних за допомогою потужних, але прихованих фішингових атак. У департаменті кіберполіції України проаналізували механізми застосування програм-шкідників. До зони найвищого ризику вони віднесли інтернет-ресурси засобів масової інформації. Намагаючись відволікти увагу від основної хвилі, кіберзлочинці завдають удари у найбільш спекотні інформаційні дні. Натомість поліцейські до подібних сценаріїв розвитку подій у віртуальному просторі готуються заздалегідь. Ми теж фіксуємо. От такі відкриті атаки, які йдуть, от такі з піар-кампанії, тобто вони атакують якраз і ресурси средств масової інформації для того, щоб воно моментально рознеслось і на це почали більше звертати увагу. А во время цих атак ми неоднократно фіксували вже більш мощні, тихі атаки, які були ціленаправлені чисто на фінансові потоки, отримання фінансової конфіденційної інформації. Під час останньої мережевої диверсії від BadRabbit постраждали сайти Міністерства інфраструктури, Київського метрополітена та Одеського аеропорту, а також сайти інформагентств. Ми чекаємо такі атаки ко всім нашим державним праздникам. І ми к ним готуємося. Тому що це вже тенденція. Це показала практика. Ко всім державним праздникам, які є в Україні, или за день, за два эти атаки, или в день этого празднования происходили вот такие атаки и происходят. Наразі невідомо, чи пов'язані всі ці атаки, але вони трапились приблизно в один час. Кіберполіцейські радять користуватися антивірусами, ретельно перевіряти електронну документацію та не відкривати листи з потенційно небезпечних ресурсів.